Школярі на захисті довкілля. У стінах Одеського державного екологічного університету розпочався другий обласний форум для дітей «Екологія очима молоді». Захід має об'єднати екологічно свідомих та активних школярів міста та області. Так планують спрямувати зусилля різних організацій в єдиному напрямку. Представлены разные активности от международных до локальных. Например, все мы знаем о климатическом страйке Fridays for Future, который проводится вот уже в третий раз будет проводиться у нас в городе, проводится по всему миру. Есть возможность принять участие в этом страйке. Есть возможность принять участие в научных конкурсах, которые организовывает наш университет, в проектах по сортировке отходов в школах, по раздельному сбору пластика и перерабатыванию его в какие-то предметы, в скамейки, в парковки. І так далі. До заходу приєдналася понад сотня учнів 8-х та 10-х класів з Одеси та багатьох міст області. Попри юний вік, діти самі об'єднуються в шкільні організації, проводять акції протестів та суботники. Все для того, щоб привернути увагу дорослих до проблеми забруднення довкілля. У нас є кілька направлень пріоритетних, такі як рішення проблем мусоросвалок нашого міста, рішення якості води, вирубка лісів. І ми стараємося з моїми колегами достучатися до місцевих властей. Завжди є речі, які можна зробити самим. Відмовитися від пластикової кришки для кофе, або не брати трубочку в кафе, економити воду в домашніх умовах. Или использовать многоразовые альтернативы вместо одноразовых.